У соцмережах на тижні було багато тем для активних дискусій. Українці палко ледь не до скандалів обговорювали Олександра Усика та його перемогу над Джошуа та жартували закону про деолігархізацію. Найцікавіші теми оглянула Катерина Рудешко. Мої вітання! Ось і настав той час, коли найкраще – це кутатися у ковдру, пити гарячий чай та гортати стрічки соцмереж. Минулий тиждень був по-справжньому багатий на пости. Гомоніли про замах на Шефіра, закон про олігархів, раділи перемозі Усика, скаржилися на погоду та милувалися світлинами казкового будиночка Вінні-Пуха. Якщо у цьому вирі подій ви щось пропустили, розкажу усе детально. Кожен, хто знайде забуті гроші у кишені осінньої куртки – олігарх. Так соцмережі відреагували на закон про олігархів, який під сварки і протести 23 вересня ухвалила Верховна Рада. На думку нардепів з монобільшості, проект закону має обмежити вплив найбагатших українців на політичне життя та бізнес в Україні. Водночас опозиційні політики пов'язують його з узурпацією влади і наголошують, що закон було ухвалено з порушенням регламенту роботи Ради. Користувачі соцмереж не стримувалися у жартах. Не можна просто так взяти і не написати у соцмережі, що випав перший сніг. На горі Піп-Іван Чорногірський, одній із найвищих вершин українських Карпат, засніжило у середу. Температура повітря впала до мінус 4 градусів. Користувачі одразу поширили білосніжні світлини. Не залишилися байдужими і до дощів та холоду, які принесли справжню осінь. Попри те, що похолодання протрималось всього кілька днів, у соціальних мережах активно обговорювали антициклон. Багато хто шкодував, що скаржився на спеку. Мовляв, тепер на вулицю навіть дивитися холодно. Але ніби на порятунок з вихідних прийшло яке-не-яке потепління. Холодно, кричали вони. Давайте вже опалення, вимагали вони. Нічого не знаю, кульбаби квітнуть і ви не нийте. Сколихнув мережу і боксерський бій року для України. У суперважкій вазі українець Олександр Усик переміг чинного чемпіона світу Ентоні Джошуа. Фото переможного українця постив чи не кожен другий. Почалося все ще напередодні, коли на прес-конференцію Усик прийшов у костюмі героя коміксів DC – Джокера. Але не тільки цим здивував Олександр. На питання ЗМІ він відповідав виключно українською мовою, хоча в повсякденному житті зазвичай спілкується російською. Мабуть, в Усика є Джокер у рукаві, жартували користувачі, а тим часом всі квитки на бій були розкуплені за добу. У Лондоні поєдинок тривав 12 раундів. На останніх секундах бою британець ледь не опинився в нокауті, але гонг та канати врятували його від падіння. Всі троє суддів одноголосно віддали перемогу Усику. Україна повертає своє. Чемпіонські титули WBA, IBF, IBO, а також WBO знову, як це і має бути, належать українцю. Саня, дякую. І наостанок справжнє втілення дитячих фантазій. Компанія Disney створила будиночок Вінні-Пуха в Великобританії. Тепер фанати персонажа зможуть забронювати його на Airbnb. Дизайном зайнявся ілюстратор компанії Кім Реймонд, який малював Вінні-Пуха для мультфільмів понад 30 років. Для гостей локації передбачена екскурсія лісом, ігри та медові ласощі. Оренда затишного будиночка стартує від $105 за ніч. Тут є 3 спальні місця та 1 ванна кімната. Але відвідувачі мають дотримуватися чітких правил: не приводити додому слонопотамів, не лізти руками в горщики з медом і обов'язково пустувати. Вот куда я должна была бы поехать в отпуск. Вы ведь тоже об этом мечтали все детство, а потом, когда читали уже своим. Що ж, як то кажуть, мріяти не шкідливо. Втім, не забувайте, головні чарівники свого життя – ви самі. Тож частіше підіймайте голову від смартфонів та втілюйте власні бажання. А про все, що ви можете пропустити у мережі, ми неодмінно розкажемо. До зустрічі!